вказівки від Ради ветеранів. По суті, цим коментарем вся нація визнається, що вона була посібником фашистського режиму. Активісти мітингували під заводом машинобудівників. Лікарня без водопостачання. Не дають кип'ятка, не можна прийняти душ. Через аварію на колекторі дитяча лікарня другу добу без води. Калюжа крові у центрі Сум. Смотрю, около колонки стоїть парень, нога вся в крові, і кров тече. Де можна було побачити криваві сліди? Добрий вечір. Час дізнатися про основні події дня для Сумщини. Далі новини від журналістів телеканалу ЮА Суми. День скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. 75 років тому в цей день розпочалася німецько-радянська війна. Як День скорботи відзначили у Сумах, знає моя колега Олександра Токар. Почався День пам'яті з покладання квітів до пам'ятника скорботній матері. Далі сумчани перейшли до меморіалу «Вічна слава». У мене два діда воювали, один в бабушки були, значить, в тилу. Родителі теж війну почувствовали, тому що вони були школьниками, їм було по 12-13 років. І вони, як могли, допомагали в госпіталях везде. І, звісно, цю дату забути невозможно. Я не можу в цей день бути вдома. Я должна здесь быть, прийти, поклониться этому солдату-освободителю. Я прийшов віддати пам'ять і поклониться тим, яких нет з нами, і тим героям, які ще живі, які захищали нас. А це Георгій Андрійович, старший офіцер. У 42-му році він опинився на Воронежському фронті в складі 100-ї стрілецької дивізії. Я працював в шахті Новобутовка, міста Макіївки. 22 числа, 8 часов утра, после ночной смены, я поднялся на гора. И в нарядной, небольшая нарядная, там был зал, уже шел митинг, где, значит, было объявлено, что сегодня в 4 часа утра вероломно, без объявления войны, фашистские войска вторглись в пределы нашей Родины. Коли Георгій Андрійович пішов на фронт, йому було 19 років. З боями пройшов 1700 кілометрів від Тростянця до Праги. Мы никогда не думали, что война продлится так долго. Вот так. Особенно бывалые наши там, старшие товарищи, да мы их разобьем в течение 3 месяцев, мы их разобьем, и все, и победа будет за нами. Но победа-то была за нами только почти через 4 года. 22 червня, 75 років тому, розпочалася німецько-радянська війна. Нині на Сумщині проживає понад 23 тисячі її учасників, близько 107 тисяч дітей війни та 44 партизани. Олександра Токар, Сергій Сурков, Віктор Лапченко. На часі новини. Мітинг під заводом машинобудівників. Активісти вимагали вибачення від громадської організації «Рада ветеранів війни та праці ПАО «Сумське НВО» за листівки. Що у цих листівках та яка реакція тих, хто їх друкував – дивіться у сюжеті Катерини Гладенко. Активісти збираються біля заводу через ось такі листівки. Ще вчора вони були тут розклеєні. У них, окрім заклику запалити свічку пам'яті, українці та інші європейські народи названі фашистськими добровольцями. Кто-то распространяет сепаратистские листовки, и мы хотим узнать, кто именно. Описаны нации, которые как-то належат до фашизму. И там есть и наша страна, то есть вписана, то есть и Украина также. По сути, этим комментарием вся нация визнається, что она была посібником фашистского режима. Наша позиция, это первое, что эта громадская организация должна принести публічні вибачення за розміщення цієї інформації. Друге, до відповідальності правоохоронні органи повинні надати правову оцінку діям цієї організації. Активісти збираються і переходять до прохідної заводу. Я хочу, щоб сюди вийшли не тільки представники цієї організації, а й представники з адміністрації заводу. І щоб вони прокоментували, адже я не вірю, що ніхто не знав про те, що листовка гуляє по заводу 2 доби. Активісти виступили і на стіну заводу наклеїли нову листівку з нагадуванням про 30 червня – дату проголошення акту відновлення української держави. А це той, хто складав текст вчорашньої листівки. Сьогодні його вже виключили з лав Ради ветеранів підприємства. Автор, редактор. Ну, я согласовував
своїм председателем ДВНЄ, я з ним согласував, що годиться. Я сам, вона ж йде за підписи Совета ветеранов, не за моєю. Этот раз он принес листовку 15 июня. Она лежала до вчерашнего дня, до 10 часов дня. Я лично не давал команды, ну, сомневался в этой листовке, чтобы ее вывезти на проходную. Но так получилось, что я был на совещании, взяли эти люди, которые постоянно вешали листовки, и вывесили. Ну, они повесили 2 часа и их сняли. Я вчера вывешал эти плакаты. Десь часов 10 вывесил на проходных. А потом часа в 3 сообщения мне позвонили. Владимирович, сними плакаты, значит. А по якому поводу, я не спитав. Я считаю, что страшного ничего нема. Свою позицию пресс-служба заводу висловила нам телефоном. Я іншого, ніж вам сказав голова Ради ветеранів, я так само вважаю, як і він, що це ганебний вчинок. Але ну, коментувати має той, хто є джерелом цієї інформації. Активісти збираються писати заяву і до поліції. Катерина Гладенко, Олександр Гордус, на часі новини. Лікарня без води. Через аварію на самопливному колекторі обласна дитяча клінічна лікарня другу добу залишається без водопостачання. Вчора там пішли в хід запаси, сьогодні до закладу звозять пляшки з водою благодійники та комунальники. З пляшками, каністрами та відрами працівники лікарні зустрічають машини з водою. Від управління служби з надзвичайних ситуацій приймають технічну воду. Благодійні організації та пересічні сумчани приносять питну. Страшно, що води немає в відділенні, талів нормально не сходиш. В лікарні без води дуже складно, так як зараз на дворі літо, хочеться вмитися, помити руки, нормально прийняти душ, та без води це неможливо. По всій больниці немає води. Як тобі, складно чи ні? Ні. І взагалі без неї так впораюсь, без взагалі такого нічого нема. Не дають кип'ятка, не можна прийняти душ, ходиш цілий день потний, ну, як завжди. Ми носимо, зараз запасаємося водою. Батьки, відвідувачі, всі абсолютно, хто раніше йшов з цикарочками, зараз йдуть з водою. Постачають нам воду, водоканал, МЧС, це технічна вода, і питну воду, екопродукт і Волжанський, і благодійники, які звертаються до нас із проханням, чи є потреба в питній воді. Зараз без води у лікарні перебуває 396 дітей. Водопостачання поновлять після того, як усунуть аварію на колекторі. Владислава Кудельник, Сергій Сурков, на часі новини. На колекторі ж нині роботи не завершені, там комунальники міняють труби. Нагадаю, працювати на Сичневі вони почали 6 днів тому. Поновити водопостачання обіцяють сьогодні за умови сприятливої погоди. Сьогодні вдалося зробити те, що проложено вже майже 9 метрів труби. Зараз копаємо ще під 6 і будемо надіятися, що на сьогодні це останнє і людям пустим воду. Думаємо сьогодні, якщо вийде, дійти до живої труби. Без води залишилась частина Веретенівки, село Нижнє Піщане та Курський мікрорайон. До мешканців останнього сьогодні міськводоканал організував підвіз води. Спочатку поблизу Курського ринку. У другій половині дня люди набрали воду біля так званого вишневого саду. Дуже складно. Я прийшла з роботи і ви розумієте, як жінки. От я думаю, як я буду завтра мити голову, що мені робити. Зараз у мене дитина з роботи прийде, грязний. Я в шоці. Дуже складно, дуже зараз жара, літо, дуже складно. Мені, наоборот, мені навіть приємно, спілкуюся з людьми, актуальна тема, да. Де і у котрій завтра можна буде набрати води, якщо водопостачання не відновлять, у водоканалі повідомити не можуть. Власних автоцистерн підприємство немає, тому орендують 2 машини у молочного заводу. До кого з 3 районів вони поїдуть, мають вирішити завтра зранку. Сьогодні зранку у центрі Сум з'явилися криваві сліди. Звідки вони та хто їх залишив, дізнавалася наша знімальна група.
Кривавий слід можна побачити біля пам'ятника Харитоненку та на вулиці Петропавлівській. На сусідній же вулиці – калюжа крові. Її залишив поранений чоловік. Смотрю, около колонки стоїть парень, нога вся в крові, кров тече от так от. І, значить, він витирає воду, водою тряпочкою. Я вискочила, значить, взяла йому зеленку, йоду дала, говорю, ти смотри, значить, а який там йод, там кров фонтаном йде, лужа прямо так в крові. Говорю, давай я скорую визову. Он, не надо. Я, говорю, здесь живу рядом. Ну, пішов. Та додому чоловік не дійшов. Напівпритомного його знайшов патруль поліції. Помітив, що на лавочці знаходиться чоловік, біля якого дуже багато крові. Йому була надана перша домедична допомога, викликана швидка. Швидка приїхала, відповідно, надала йому медичну допомогу і чоловіка госпіталізували. Молодий чоловік, який повідомив, що він травмувався самостійно. Тобто тут немає ніякого відтінку криміналу, ножового поранення, вогнепального. Однозначно наші документи цього не містять. І сам пацієнт на момент виконання нами виклику таку інформацію не повідомляв. Чоловіка доставили на госпіталізацію в міську центральну лікарню. Поспілкуватися з ним нам не вдалося. Марина Селагін, Сергій Лазаренко. На часі новини. Подвійне зіткнення. Біля пішохідного переходу на вулиці Кондратєва зіткнулися два легковика та маршрутка. Фізичних травм ніхто не отримав, постраждала автівка. Через цю пригоду близько години на дорозі були затори. Замість світлофорів регулювали рух транспорту патрульні. По пішохідному переходу рухались пішоходи. Водій автомобіля ВАЗ-2107 зупинився, щоб пропустити, надати їм перевагу в русі. При цьому водій автомобіля «Шевроле Ауе», який рухався за цим автомобілем, не витримав безпечної дистанції, допустив зіткнення. При цьому виїхав на смугу зустрічного руху і ще додатково зіткнувся з автобусом «Рута-20», який перевозив пасажирів по маршруту номер 1. Постраждалих при цьому немає, є збитки матеріальні від пошкодження транспортних засобів. Пішохід – це я був. Це мене чуть не збили, тому я даю свідчення. А він – людей, котрий мене пропустив. Ну, розкажіть, як це стало? Шановні, будь ласка, дуже мало часу. Задня ліва частина, там все відчувається добре. Немає пасажирів. Ну, а скільки було? Смотрите. Значить, живі, здорові ушли. А повна була машина? Ні. Не мішайте. Це чоловіський фактор. Ми їхали, скорость тут нездорова, від світофора до світофора. І чоловік на вазі затормозив на перехресті, з тієї сторони два автобуса. Відомості взагалі не було, І вийшло так, що я теж затормозив, догнав його в задницю, в ліву сторону. І мене відкинуло на автобус. Ось і все ДТП. Спіймали на хабарі. Співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою викрили у хабарництві головного державного інспектора регіонального управління Держпраці в Сумській області. Жінка вимагала 10 тисяч гривень від підприємства. Держслужбовець вимагала неправомірну вигоду у місцевого приватного підприємця за непритягнення того до адміністративної відповідальності за результатами проведеної перевірки. Співробітниця була затримана правоохоронцями безпосередньо під час одержання хабара на своєму робочому місці, в робочому кабінеті. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. І санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк до 10 років. На цьому в нас все. Усі новини від журналістів нашого телеканалу також можете знайти на сайті tv.sumy.ua. Прощаюся з вами до завтра. На все добре.